В нас сушені помідори, грибочки, морква, бурячок. Ми сушимо для борщу і для супів. Дуже багато. Ми сушимо, нам виходить, що ми закладаємо тонну сирої продукції і висушуємо за 8 годин. І тоді сипаємо такі бочки і фасуємо. Розповідає одна із працівниць Ярмолинецького лісового господарства Галина. За її словами, тут поблизу Зінькова виготовляють сухий червоний борщ, гречани, макарони, гороховий та інші супи і каші для Збройних сил України. Нам дякують військові, і ми чекаємо їх, що вони прийдуть до нас перемогою. За її словами, у сухій суміші перших страв працівники лісового господарства обов'язково додають для смаку білі гриби. Ми збираємо гриби, висушуємо. Того року ми пересушили тонну грибів, зібрали. І додаємо і в борщ, і в супи. Роблять тут і каші – гречані, рисові, перлові, каже працівниця. Каші вони зберігаються 3 місяці, а борщ і суп ми вакуумуємо їх, то вони можуть до півроку. Щоб виробляти більше сухпайків, купили автоматизовану лінію фасування, каже працівниця Віта. Задається програма, вноситься в комп'ютер, набирається вага, яка я її задаю цій програмі. Так само ці всі ваги зважують і подають цю продукцію. Обладнання, каже, вивчила швидко. За один раз. Якщо елементарне знання комп'ютера, то... Виготовляють тут для бійців ще й трав'яні чаї з лікарських лісових трав, каже директор філії. Наші сухпайки, супи трьох видів, борщі, в першу чергу це хлопці на фронті. Технологія наша, наші люди, мої працівники вивчили все це діло, задекларували, зафіксували, узаконили правильно. За його словами, таких сухпайків за 2 роки Великої війни виготовили 12 тисяч. Ми навіть там на оцій банці написали воїну нашому, який нас захищає. Тару здати особисто. Що це означає? Вернутись живим. Обов'язково. І ми чекаємо перемоги, ми чекаємо миру в нашій країні. Роблять тут і тушкованку, але періодично, каже директор філії. Працювати, каже Іван Кирилюк, доводиться щоденно і чимало. І цей робочий процес – рутинна робота. Та схвальні відгуки від бійців про гарячі страви лісівників мотивують працювати не тільки за себе. І за тих хлопців, які там, ми маємо працювати. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.